ріпаку переходимо на поле пшениці. Це попередник соя. Посів кінець жовтня 23-го року. Це пізній посів. У нас в Криму сіють в такий строк, а тут вас... Змінились погодні умови. Ну і соя не дозволяє раніше сіяти, треба ж її зібрати, да? Так? Це ж пізній попередник. Це мій мінус. Тут був ранній сорт, але ми все одно сіяли пізно. Не змогли раніше сіяти. Якось посіяти. Не змогли, так. Ну плюс це і демомашини приїхали пізніше. Ми стоїмо на межі, тут був стріптіл Клейдон, тут був Амазони Примера, прямий посів. Тут він полосою сіє, так? Так, полосами. Яка норма? Однакова була? Однакова. Скільки? 3,5 мільйони, це по сорт озимої пшениці Турандот чеської селекції. Маса тисячі тут доволі висока, то норма висіву була 155 ніби кілограмів на гектар. Ну, а це для вас звична норма 3,5 чи у вас сіють більше? У нас сіють більше 4,5-5 мільйонів, а я йду поступово до зменшення. Різко теж? Так, так. А немає експериментів? Менше? Так, ні. Ясно. Бо якщо одразу там посіяти 1,5 мільйона, то і завжди не встигаємо, тому сіємо так. Сіяли 4,2, потім 4, 3,7, зараз 3,5. Є ранні посіви 2,5 мільйони, але це ми сіяли 20 вересня, а тут 20 жовтня. Ага, то 2,5, 3,5 – це і так. Можемо подивитися розвиток озимої пшениці. Давайте. І що знову ми тут бачимо? Черв'яки на посіві. Тобто вегетація повним ходом іде. Дивіться, чому треба зменшувати норму висіву. 25 жовтня і вже ми маємо, ну, звичайно, тепла зима, але маємо 3, 2, 3, одна рослина, 4 стебла продуктивних. 3. Там, де густо, бачите, одне. Тобто треба все одно йти на зменшення норм висіву. От де густо, одне, два, два. Де більш рідше, то там 3-4, одне. Ну, тобто ще є можливість зменшувати. Є куди рости, так? Куди рости по нормі висіву. Куди по зменшенню норми висіву. Підемте на ту смугу, де ми сіяли своєю сівалкою, без дисків, корш-пронто. Тут ми бачимо місце, де пошкодження мишами. Дошкуляють. Але... вам? Я щось на ріпаку сильно не бачив. Це поле таке попало, що... Так? Да. Звичайно, вони на ріпаку дають. Прикурити. Ну, як вони? Боретесь з ними чи ні? Є проблема? Не боремося, але треба. Треба купувати такий препарат, що має дію на багато мишей, оцей мишачий тиф. Бактеріальний, да, препарат. Ну, поки ще... Поки що є лиси, є хижі птахи, які нам допомагають так в цьому. Але так бачимо фон поля, незначні пошкодження. Це не основна проблема у нас, миші. Основна проблема – ерозія, боротьба за урожай. І не впасти нижче того рівня, який ми мали. Тут ми бачимо дію ґрунтових препаратів на кінський шавель, де на деяких полях. Він робить проблему, але його ларен в дозі 7 грам забрав майже повністю. І ми бачимо, що немає і не зимуючих бур'янів, ні злакових бур'янів,
ну, це результат обробки гербіцидами в осінній період. Не всі ми поля так встигли, але десь 60% площ обробили. Бо потім дощі в жовтні не дали цього зробити. Вже будемо проводити весною. Тут ми зараз підходимо до межі. Отут тут сіяла Амазони Примера. Закінчується, так? Так, тут Хоршпронто, деякий всів є, і там далі. А тут вони, видно, трошки перехрест. А отут вже в чистому виді, так? Так. І ми бачимо, отут що Хоршпронто все одно може сіяти напряму. Піднімаються диски, і він всіває насіння в соєві рештки, пожнивні рештки сої. Ось. Прорізає нормально, так? Так, можемо побачити. О, пожнивні рештки сої. О, прорізало і посіяло. Так. І пшениця так само кущиться. Угу. Бачимо, 1, 2, 3, 4, 5, 6. На яку глибину сієте? 1,5-2 сантиметри. Тобто не заглиблюємо. Угу. Не глибоко, так? Так. Ну, бо щоб пізній посів, щоб спровокувати кущення, що і бачимо. Так. Посів і одразу іде кущення. І бачите, і гарне кущення. 3-4. А норма така ж сама? Так. Всі три сівалки, норма 3,5 мільйони. Строки? В один день все посіяли? В один день. Один і той же сорт, так? Так. Щоб бачити різницю. А як розвиток, на ваш погляд? От ми бачили всі три варіанти. На сьогоднішній день, з осені, ви якусь різницю бачили для себе? Я бачу, що мені за широке міжряддя Амазони Примера на 25 для зернових. В Хоршпронто трошки за вузьке 15, має бути між 16 і 19 міжряддя. А у вас яке там? 25. Ну, щоб ви зрозуміли, я до вас був у Ігоря Шайноги, у них 27. Так, на всі культури. Давайте там також на пшеницю. Ну, фактично на всі культури. На всі культури, так. Давайте почекаємо, от як ви на ріпаку, ви були дуже обережні в прогнозах. А тут ви вже висновки зробили. Чисто візуально. А тепер, якщо вам цікаво, я скажу моє сприйняття того, що я побачив. Вони дійсно менше відрізняються, але те, що я бачу, розвиток тут краще. От, може, це моя суб'єктивна думка. Друзі, напишіть в коментарях. Ви побачили три варіанти, три сівалки. Одна і та ж культура, одна і та ж норма, один і той же строк посіву. І сорт один і той же. На ваш погляд, є різниця, чи це я чисто суб'єктивно так побачив? Ну, те, що я бачу, дивіться, ходи, черв'яків ми бачимо. І десь от втік, ой, бачите, які тут екземпляри попадають? Виповзок. Да. Тут скільки років? Ну, у тіл теж 2 роки, так? 2 роки, так. Видно, що процес почався, але ще є ущільнення. Таке шарове, знаєте? Воно буде з кожним роком менше і менше, тим більше, що ви активно, інтенсивно, навіть я б сказав би, використовуєте покривні культури. І розсипається воно гарно. Ми вже бачимо, що він структурується. Бачите? За раз не може структуруватися. Ні, ну за рік не буде. Ну ви набагато прискорили цей процес, чим якби ви просто взяли би і відмовилися від обробки, на це треба було б набагато більше часу. А у вас покривні культури допомагають прискорити. Бачите, який розвиток. Що ми бачимо, якщо ґрунт оброблений, то гірше пшениця кущиться. От в верхньому шарі ґрунту їй вистачає всіх поживних речовин, і ми маємо. Плюс Це пізній посів. Друзі, це пізній посів. Ви бачите, скільки тут? Давайте, раз. Ну, це не будемо читати, два. Я навіть той не буду. Три. Чотири, крім тих двох слабих, є. Тут 1, 2, 3, 4, 5. І дивіться, як не глибоко посіяно, бо хтось на 5, на 4, 5 сантиметрів заганяє. Тут. А яка потужна коренева система, ось обліплена так. Кореневими волосками. Так, і бачите,
земля на них тримається. Це теж дуже гарна ознака родючості ґрунту. Друзі, є про що думати. Я думаю, для кожного із нас, коли бачиш такі посіви, такі порівняння, і навіть пізні строки, мені навіть видно, що якщо б її раніше посівали, ще була б більший розвиток. Але те, що ми бачимо, саме головне, що закладено розвиток на початкових етапах, і таке кущення – це заявка дуже гарна на майбутнє. Не забудьмо поділитися результатом. Так, так, так. Бо три сівалки, одне поле, так, однакові так, умови, так. Однакові добрива, але... Візуально воно виглядає все дуже по-різному, але останній аналіз ми зробимо вже коли... Жнива, компанія. Так? Так. Так. Добре, поїхали далі. Так. Це попереднє поле озимого ріпаку новотільного. І тут ми в перший рік зробили посів по діагоналі. Якщо завжди ми сіяли, як і був попередній посів, то зараз ми посіяли по діагоналі, а оприскувач ходить по тих самих слідах, що був з попереднього року. Тобто тут вже ми змінюємо напрямок, щоб все ж таки не сіяти по тих самих рядках, а робити діагональ. І якість посіву краще. Знаєте, я згадав, Хорш Пронто сіяв інший сорт, Емеріно, і тому він виглядає по-іншому. Так. І трошки світліший колір, і інший сорт. І в нього кущистість краще, мені здається, чим у тих. А це так, суб'єктивно.